14 червня до Дніпропетровської облдержадміністрації завітав екс-міністр охорони здоров'я Грузії Сандро Урушадзе. Мета візиту – поділитися із місцевими фахівцями досвідом медреформ, яку почали впроваджувати в його країні ще кілька років тому. Поспілкуватися із грузинським колегою з'їхалися десятки головних лікарів медзакладів області. Грузія – це країна, яка виходила із постсовєтського наслідя, що стосується медицини в тому числі, тому нам дуже важливий і потрібен цей досвід, тому що ми знаходилися всі в однакових умовах. Да? Такі ж були, в принципі, лікарні, така ж система здравоохранення постсовєтська. Але Грузія вже перешагнула цей бар'єр і показує дуже хороші результати. Перше, що я можу сказати, что и обществу, и администрации, это то, что надо больше внимания уделять врачам. Врачи – это самое главное в этой системе. Здание можно построить, аппаратуру можно купить, а без врачей, без человеческого фактора эта система не станет лучше.